Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я Соломія Струс. 450 учнів Тернополя взяли участь у спортивному шкільному фестивалі «Джуніорс» на міському стадіоні. Фестиваль проводив телеведучий Олександр Педан. Учасники гри грали у черлідинг, петанк, флорбол, бамбінтон, корфбол, регбі та фризбі. Це новітні ігри, які вчителі фізкультури застосовують на уроках у 25 школах Тернополя. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Засновник спортивного шкільного фестивалю «Джуніорс» Олександр Педан проводить розминку. І назад ножку. Рухаємося. Далі учні діляться по групах, грають на 7 локаціях. Тут грають регбі 5. Правила учням пояснює тренер Володимир Крутовський. Правило гри заключається в тому, щоб зірвати стрічку. Стрічки знаходяться на поясі дітей, вони біжать з м'ячем, і тільки в тому випадку, коли зриває суперник стрічку, м'яч переходить команді та, що зірвала стрічку. Грає регбі 5 учень 8 класу української гімназії Максим Пошелюжний. Від Juniors ми почали грати фрізбі та бадмінтон. Нас вчитель дуже акцентує на цьому увагу, щоб не зациклюватись на банальних видах спорту. Член Всеукраїнської федерації корфболу Владислав Лазарюк зі Львова розповідає правила гри. Корфбол – це єдиний у світі змішаний ігровий вид спорту, де в одній команді обов'язково грають і хлопці, і дівчата. Тобто спорт є абсолютно гендерним, незалежно від вікової категорії. Тобто, починаючи від самих маленьких, закінчуючи дорослими командами. Грається 4 на 4, два хлопця, дві дівчини в кожній команді. Мета – забити м'яч в корзину. Грає у корфбол перша учениця 15-ї школи Яна Гулько. Так, сподобалось, було дуже весело. Ще ні разу не грала такої гри, всім сподобалось, моїм однокласникам. Вчитель фізкультури дитячо-юнацької спортивної школи номер 7 Віталій Гавроцький викладає у школі 5 років. Розповідає, які ігри зі спортивного фестивалю «Джуніор» застосовує на уроках фізкультури. Ми стараємося працювати по тій програмі, рекомендованій від Міністерства освіти і науки, по тих модулях, що нам пропонують, але також включаємо види, такі, якщо зараз дають, допустимо, регбі 5, петанк, корфбол, бамбінтон. Пробуємо, дітям зараз це подобається, бо вже футбол, волейбол, баскетбол – добрі види спорту, але вже вони трошки, скажімо так, приїлися. Співорганізатор фестивалю – Тернопільська міська рада. За словами міського голови Тернополя Сергія Надала, для організації ігор у школах закупили інвентар на 150 тисяч гривень. Півтора року тому почала співпрацю з командою Junior Z. Олександр Подан тоді вперше приїжджав своєю командою до Тернополя. Тоді ми зібрали вчителів фізичної культури, керівників шкіл, де була презентована дана програма. Тоді ми виробили перші плани стосовно своєї майбутньої діяльності, визначили те обладнання, яке може бути найбільш необхідне. Ми запропонували це реалізувати у всіх школах міста Тернополя. З 35 шкіл сьогодні беруть 25, говорять, що можемо говорити про те, що в цих 25 школах це розвивається більш активніше, напевно, воно більш цікавіше. Обладнання було запропоновано закупити для кожної школи. Почали з того, що це було обладнання майже 4-5 тисяч гривень, саме необхідне для того, щоб спробувати, чи буде це цікаво, чи буде воно мати розвиток і продовження. Проєкт «Джуніор» створив телеведучий Олександр Педан. За його словами, зробив для того, щоб осучаснити уроки фізкультури. Ми пропонуємо трошечки змінити підхід до фізкультури, щоб діти на уроках фізкультури працювали не на нормативи, не просто бігали заради бігу, а бігали, граючись в якусь гру. Наприклад, флорбол – це хокей із легкою ключкою і м'ячиком, який важить 25 грамів. Все безпечно, все класно, все весело. Діти, коли починають бігати в фрізбі, флорбол, займаються черлідингом і так далі, вони потім ці нормативи здадуть, повірте мені, але їм буде це легше робити. Дітей не треба змушувати, з дітками треба гратися. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль. Цей проект у Тернополі проводять вдруге. До «Джуніорс» долучилися 18 міст України. Поліцейський, рятувальник, лікар, бармен та стоматолог зустрілися з дітьми з малозабезпечених та багатодітних сімей у Тернопільському благодійному фонді «Карітас». Там відбувається проект «Пізнавально-відпочинковий табір «Світ професій». 5 представників різних професій розповідали дітям про свою роботу. Кожного дня стається дуже-дуже багато різних подій. Від аварій до бійок, до насильства, до крадіжок, до вбивств.
Знаєте, ви цивільні люди, ви цього не бачите. І ви цього не повинні бачити. Є для того поліцейські, які якраз розбираються з цими справами. Ми кожного дня з цим працюємо. Це п'ятиденний табір, він триватиме до 11 жовтня. Заняття проводять з 11 до 16 години, розповіла соціальний педагог Карітасу Ольга Аркуша. Вчора дітей знайомили із новими професіями у форматі квестів та інтерактивних ігор. За словами Ольги Аркуші, метою табору є профорієнтація дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей. 100 студентів Тернопільського педагогічного університету зустрілися з вчителем з канадського міста Вінніпег Тарасом Малюжинським. Чоловік 38 років пропрацював вчителем географії та приїхав до Тернополя, щоб розповісти про свою роботу та навчати англійської мови. Свою зустріч зі студентами педагогічного він назвав «Тарасові пригоди. 38 років учителювання». Зустріч розпочала доцентка кафедри української мови та методики її навчання Ольга Петришина. Вона розповіла про дитинство Тараса Малюжинського та історію про те, як він вирішив стати вчителем. Ще в ті часи Тарас зрозумів, що комунікація між людьми визначає чи не все. І коли через багато років в дорослому віці постало питання, ким стати в житті, то для нього воно було очевидним – вчителем, тому що спілкуватися, бачити результат від спілкування, досягати успіху, вести за собою – це і було покликання Тараса. Тарас Малюжинський приїжджає до Тернополя 7-й рік поспіль. Розповідає, тут безкоштовно навчає англійської. Влітку я викладаю курси в обласній бібліотеці. Також останні 2 роки я був в Заздрості, там, де народився патріарх Йосиф Сліпий. Там збудували комплекс і благодійну школу влаштовують щороку. З 1 липня я на пенсії, я можу частіше і надовше приїжджати до вас. І з тої нагоди я з'явився восени. Під час зустрічі студенти запитували Тараса Малюжинського про освіту в Канаді. Як в Канаді система освіти, що передбачає навчання географії в школі як окрему дисципліну? Якщо так, то з якого класу і скільки триває ця навчальна програма? Якщо ні, то можливо воно включено в якусь систему суспільних наук або щось схоже? Всі учні мусять вивчати англійську мову, якісь там природні науки, чи фізику, хімію, біологію. І тоді суспільні науки, географію Канади, історію Канади, а вже на в останньому році на нашому класі вони мають до вибору, чи то канадське право, чи західна цивілізація, чи психологія. Зустріч тривала годину. Дуже добре, що маємо зустрічі з такими людьми, оскільки, зокрема, з канадійцями, тому що зможемо зрозуміти, можемо побачити, які є, можливо, якісь нові методи навчання, можливо, є якісь нові специфіки навчання людей, точніше, дітей не тільки в Україні, але й за кордоном. Дуже класно, людина дуже щира, і я думаю, ті фрази, які нам він казав про самобудування себе як людини, як освіти, воно нам знадобиться як майбутнім педагогам, оскільки він нам говорив про те, що ми повинні контактувати більше з дітьми і бути відкритими. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. З 15 до 18 жовтня Тарас Малюжинський викладатиме англійську мову в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Тарас Малюжинський народився в Канаді. Його мати родом з Козови, а батько – з Кременця. З рахунком 82-71 баскетбольний клуб «Тернопіль ТНЕО» обіграв «Золотий вік» з Кропивницького на розіграші 2-го матчу Кубка України. Змагання відбулись сьогодні у спорткомплексі Тернопільського національного економічного університету. Капітан команди переможця «Тернопіль ТНЕО» Сергій Нікітін прокоментував гру. Це була, так би мовити, тренувальна гра з підвищеною відповідальністю. Ми відпрацьовували свої схеми, які протягом 2 місяців ми відпрацьовували на тренуваннях. Також сьогодні в нас грали декілька молодих гравців, які будуть представляти нашу молоду команду на іграх першої ліги. 80-64 – такий результат першого матчу Кубка України з баскетболу серед чоловічих команд, який відбувся вчора. Баскетбольний клуб «Тернопіль ТНЕО» обіграв «Золотий вік» з Кропивницького. У минулому сезоні тернопільська команда дійшла до 1/8 Кубка України, де поступилася команді суперліги «Київбаскет». І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Також долучайтеся до нашої сторінки у Фейсбуці «UA Тернопіль» та заходьте на наш сайт. До зустрічі!